И снова неутешительная статистика. За прошедшие сутки диагноз коронавирус подтвердился у 1436 жителей Одесской области. Среди новых инфицированных 883 одессита. Одесская область заняла первое место в Украине по количеству новых случаев. COVID-19 унес жизни 24 пациентов. Городские больницы почти полностью заполнены больными. Сейчас в инфекционной больнице свободными остаются 24 ковидные койки. На этом проблемы в медучреждениях не заканчиваются. В облгосадминистрации отмечают, что пациентам не хватает кислорода. Ситуация досить складна. И вона складна ще в тому вимірі, що нам фізично перестає не хватати кисню. Чотири підприємства в Україні виробляють кисень. Це Львів, Дніпропетровськ, Одеса і Сєвєродонецьк. І зараз ми знаходимося на великих цифрах таких, яких не було з моменту виникнення лікарень наших, вони скільки не брали кисню. Ну, на сьогоднішній день можу сказати, що Одеська область за минулий місяць 60 тисяч тонн кисню було завезено для лікарень наших. І останнім часом потреба в кисню зростає. Спад коронавируса в нашем регионе возможен в ближайшее время. Но для этого нужно соблюдать карантин и ограничения красной зоны, которые в основном население игнорирует. Мы ожидаем, что на протяжении ближайшей недели мы увидим спад. Проте, если не будет відбуватися того, что называется самоконтролем, если відносно цих правил, про які каже міністр, про які казав губернатор, звернені до населення, відносно соціальної дистанції, миття рук, масок, скупчення людей, які ви бачите в транспорті, на залізниці, на автовокзалі, то заходи тільки лікувальні не зможуть забезпечити протидію пандемії. Также Одесская область не впечатляет темпами вакцинации населения. За прошедшие сутки первую прививку получили 500 жителей Одесской области. Всего же с начала вакцинации 4254 человека.